Наталії 39. Тут, у Полтаві, мати 10-річного сина почала життя заново. Сама родом з Криму, жінка мешкала у Дніпрі. Посварилась з батьками, розлучилася з чоловіком, майже цілодобово працювала продавчиною. Потрапила у погану компанію, спробувала наркотик. Збагнула, що без допомоги загине сама і лишить сина сиротою. Мені потрібна була психологічна допомога дуже сильно. Тобто у мене затяжна депресія пішла. Такое абсолютное равнодушие вообще ко всему в жизни, там даже началось уже к ребенку, можно сказать. Меня само это пугало, поэтому я обратилась за помощью, говорю, помогите, потому что я, наверное, ну или сойду с ума, или я просто, ну, не вынесу этого. Їй порадили звернутися до благодійної організації «Світло надії». Жінці дозволили пожити в центрі адаптації, влаштували дитину у школу, допомогли з тимчасовою реєстрацією. Наталія змогла пройти реабілітацію від залежності. Багато працювала з психологом. Нині має постійну роботу та житло. Психолог Світлана Большева говорить, головне без осуду і приниження підтримати людину, навчити її, як діяти в елементарних життєвих ситуаціях, типу співбесіди при працевлаштуванні, знайти з нею внутрішній стимул жити і радіти цьому життю. Це підтримати і разом з клієнткою знайти способи вирішення ситуації, показати, які будуть позитивні зрушення, якщо вона робитиме певні кроки. І які будуть негативні моменти, якщо вона ці кроки робити не буде. Також треба збагнути, чому саме людина вживала. Що це? Спосіб самоствердження, зняття стресу, пошук друзів. І знайти альтернативний спосіб долати життєві труднощі. Дуже індивідуально. Люди наскільки різні, да? І кому-то, для кого-то перший шаг – це навчитися чистити зуби, да? Пусть грубо, але правильно. А для кого-то офіційно трудоустроїтися. И кто-то как бы очень быстро восстанавливается, там буквально 2-3 месяца, у кого-то уходит до года. Головне, аби адаптуватись, каже керівниця Центру соціальної адаптації, потрібне бажання самої людини. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».